Всім привіт! Ви на каналі Файна Кухня і з вами я, Наталка Мащіка. Сьогодні готую надзвичайно смачну сирну запіканку. Це найкраща сирна запіканка, яку я коли-небудь готувала. Виглядає як справжній торт, а готувати настільки просто, що ви будете дуже здивовані. Все змішати міксером та випікати. Зацікавило? Починаємо! Мені знадобиться роз'ємна форма діаметром 21 см. Змащую її шматочком вершкового масла як дно та боки та обсиплю пшеничним борошном. Зайве борошно необхідно видалити. До речі, духовку я вже нагріла до температури 160 градусів по Цельсію. Мені знадобиться 1 кг кисломолочного сиру, жирність 14%, можна будь-який, але краще жирний. Додаю чайну ложку солі, 2 чайні ложки ванільного екстракту, можна додати 2 пачки ванільного цукру, 200 г звичайного цукру, 100 мл сметани, а також додам 200 г манки. Миску поки відкладаю в сторону. Мені знадобляться 4 яйця кімнатної температури. Необхідно відділити білки від жовтків. Жовтки додаю до інших інгредієнтів, а білки в окрему миску. Друзі, процес приготування запіканки, не включаючи випічку, займає максимум 5 хвилин. Тепер мені необхідно збити інгредієнти в мисці. Спочатку я навмикаю міксер і ось так перемішую. Потім вмикаю міксер і перемішую на середній швидкості приблизно 1 хвилину. Інгредієнти трошки поєдналися, додаю 100 г розтопленого теплого вершкового масла. Продовжую перемішувати міксером на середній швидкості до потрібної консистенції. Якщо ви любите однорідну консистенцію, перемішуйте до однорідної. Я люблю ось таку середню, щоб були такі невеличкі крупиночки. Відкладаю в сторону, і тепер мені необхідно збити білки до утворення міцної піни. Скільки це займає часу, звичайно, все залежить від вашого міксеру. Білки повинні бути такої консистенції, щоб вони не випадали з миски. Робимо тест ось таким чином. Все добре. Тепер можна їх додати до сирної маси. Якщо ви хочете, щоб ваша запіканка була дуже ніжною, білки необхідно обережно перемішувати знизу до верху, ось таким чином. Після цього ми їх перекладаємо в нашу форму, розрівняємо лопаткою і будемо випікати при температурі 160 градусів по Цельсію приблизно 50 хвилин. Пройшло 50 хвилин. Запіканку необхідно вийняти з духовки і зразу гарячу змастити сметаною. Необхідно взяти десь приблизно 50-60 мл сметани будь-якої жирності. У мене жирність 30%. Зверху посипати цукром. Знадобиться десь 30 г цукру. І потім знову повернути в духовку, випікати ще 15 хвилин при температурі 160 градусів по Цельсію. Друзі, ось така краса в мене вийшла. Тепер дуже важливо не чіпати запіканку і дати повністю охолонути в формі. А потім пройтись ножем, обережно зняти кільце та перекласти на тарілку. За бажанням можна прикрасити будь-якими фруктами. Друзі, сподіваюся, що рецепт вам сподобався і ви будете по ньому готувати ще не один раз. І скажу вам відверто, що ця запіканка нічим не гірша за відомий чизкейк. Вона дуже-дуже смачна та ніжна. Дітки будуть їсти дуже-дуже смачно. Друзі, прошу вас, як завжди, підтримати український контент своєю вподобайкою, написати будь-який коментар, а якщо ви не підписані, обов'язково підпишіться, тому що це дуже допомагає українському YouTube розвиватися. Ну а я, як завжди, бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. Люблю всіх і обіймаю. До нових відео, всім па-па!